Команда «Автомобіліст» продовжує лідирувати у відкритому чемпіонаті «Черкас» із футзалу. У 10-му турі вона здобула чергову перемогу. Цього разу лідер турніру здолав одного зі своїх переслідувачів «Епіцентр». За напруженим двобоєм спостерігали наші кореспонденти. Гра між претендентами на чемпіонство проходить у запеклій боротьбі. Перший тайм завдяки автоголу виграє «Епіцентр», однак після перерви автомобіліст доводить, що він сильніший. Лідер забиває тричі, на що футболісти «Епіцентру» відповідають лише одним голом. У підсумку матч завершується за рахунком 3-2. Це 7-ма перемога автомобіліста у 8 поєдинках. Він і надалі перший у турнірній таблиці. Гра понравилась, напряжена, в боротьбі, в чесній. Так, в принципі, впечатлення дуже хороше від турніру. Перемагає у 10-му турі ще один претендент на медалі. «Солтекс» упевнено долає одну родину з рахунком 5-1. І завдяки цьому виходить на друге місце. Якщо подивитися на вищу лігу, то фактично там у нас є три лідери, які мають певний відрив від інших команд, які фактично, мабуть, між собою розіграють призові місця. Це команда «Автомобіліст», «Солтекс» та «Епіцентр». У першій лізі в стані лідерів також без змін. Групу А, як і раніше, очолює «Агростарт», а в групі Б лідирує «Дев'яточка». Олександр Цабій, Олег Кухс, Анатолій Усіков, Віка, новини.